Вітаю вас! Ефір ATV продовжить програма «СумДепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Ректор СумДепо імені Макаренка професор Юрій Ляной на запрошення керівництва міста взяв участь в урочистостях з нагоди 363-ї річниці заснування обласного центру, які відбулися в обласній філармонії. Святкова церемонія зібрала знаних містян, діячів мистецтва, культури, освіти, спорту, керівників підприємств і організацій, депутатів міської ради, представників сумського земляцтва в Києві, гостей з Харкова та грузинського Кутаїсі. Вітаючи учасників урочистостей зі святом, міський голова Олександр Лисенко щиро подякував усім за щоденну невтомну працю, наголосивши при цьому, що найцінніше багатство Сум – це його мешканці, ті, хто стояли біля витоків створення міста над Пслом, і ті, хто розбудовує його на історичному шляху. Очільник Сум відзначив керівників, а в їх особі і трудові колективи всіх промислових та комунальних підприємств, будівельних компаній, закладів вищої освіти, а також підприємців, медиків, військових. Особливі слова вдячності звучали на адресу ветеранів Другої світової війни та сьогоднішніх захисників, учасників операції Об'єднаних сил на сході України. Останнього літнього дня ректор Сумського педагогічного Юрій Ляной на запрошення керівництва СНАУ побував на урочистостях посвяти першокурсників студенти в Сумському національному аграрному університеті. Вітаючи першокурсників зі святковим для них днем, ректор СНАУ Володимир Ладика щиро подякував за довіру і пообіцяв, що за наступні 5 років вчорашні абітурієнти здобудуть корисний фах високого освітнього рівня. Вручив Володимир Іванович відзнаки кращим студентам і викладачам, серед яких новоспечені кандидати педагогічних наук з кафедри іноземних мов Тетяна Фоменко і Марина Білоцерковець. Остання, до речі, свою кандидатську дисертацію захистила у одній з 4 спеціалізованих вчених рад Сумського педагогічного університету імені Макаренка. Відзначив ректор аграрного університету тісну співпрацю з СумДПУ щодо створення спільної сучасної наукової лабораторії і подякував своєму колезі професору Юрію Ляному за успішну реалізацію спільних задумів. Володимир Ладика оголосив про започаткування нової традиції. Першим, кому він вручив особливу університетську відзнаку, почесний професор СНАУ, став професор кафедри організації виробництва, бізнесу та менеджменту Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка Олексій Краснорудський. Винуватцям посвяти першокурсникам ректор вручив залікові книжки та ще раз побажав примножувати славу аграрного університету своїми здобутками у освіті і науці. Завершилося свято невеличким концертом, який підготували творчі колективи СНАУ, подарувавши учасникам посвяти і гостям безліч незабутніх вражень. Того ж останнього серпневого дня на стадіоні спортивного комплексу Інституту фізичної культури педагогічного університету відбулася посвята першокурсників тих, хто під час вступної кампанії 2018 року зробив свій вибір на користь кузні педагогічних кадрів Сумщини. За традицією, свято почалося з урочистої ходи усіх 7 структурних підрозділів педагогічного університету на чолі з їхніми керівниками. Ведучі посвяти всебічно представили навчально-наукові інститути педагогіки та психології, культури та мистецтв, історії та філософії, фізичної культури, а також фізико-математичний, природничо-географічний та факультет іноземної та слов'янської філології, давши історичну довідку, згадавши традиції та окресливши перспективи працевлаштування майбутніх дипломованих магістрів. Підняття державного прапора з нагоди урочистостей посвятив першокурсники, організатори свята довірили кращим студентам університету 2017-18 навчального року у спорті і науці. Чемпіонці Дефлімпійських ігор і Європи серед атлетів з вадами слуху з пляжного волейболу Анні Затилкіні, чемпіону світу і Європи з панкратіону, теж майстру спорту міжнародного класу Денису Ніконцю, переможцям всеукраїнських студентських олімпіад з математики Артуру Овчаренку і з географії Максиму Кругліченку. Ледь не 1500 новоспечених першокурсників зі зміною їхнього соціального статусу щиро привітав ректор педагогічного університету, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной, відзначивши, що для кожного з них почався новий чи на найкращий етап у житті. Нам приємно, що наша макаренівська родина нашого педагогічного університету в 2018 році поповнилась на
1500 студентів. Це студенти і денної, і заочної форми навчання. Денна форма складає до 1000 студентів, і заочна форма навчання трошечки більше 500 студентів. Ось така у нас велика макаринська родина. А якщо взяти наших випускників за нашу славну майже сторічну історію нашого університету, то ця родина складає близько 100 тисяч осіб. І ви, сьогоднішні першокурсники, стали достойними представниками цієї нашої рідної макаринівської родини. Вітали новоспечених першокурсників Сумського педагогічного університету сумський міський голова, почесний доктор Сумдепу імені Макаренка Олександр Лисенко, якому колектив університету щиро вдячний за ремонт вулиці Роменської. А також випускник педагогічного університету, народний депутат України Олег Медуниця, який сприяв виділенню профільним міністерством сумським педагогам у 2018 році 7 мільйонів гривень на розвиток матеріально-технічної бази університету. Звичайно ж, невід'ємною складовою урочистостей стали виступи співаків і музикантів, студентів Навчально-наукового інституту культури та мистецтв. Далеко не кожен заклад вищої освіти Сумщини та й України може похвалитися наявністю виконавців, здатних своєю майстерністю прикрасити концерт будь-якого рівня. За традицією, кульмінацією свята стала урочиста клятва повноважних представників інститутів і факультетів вже зі студентськими квитками у кишенях бути активними у навчанні і відданими ідеалам гуманізму, не прогулювати лекції і цінувати самовіддану працю своїх викладачів, примножувати славні традиції сумського педагогічного. Те, що трапився курйоз і вимпел зі словами «Посвята 2018», який за сценарієм мав злетіти під оплески учасників свята, чомусь загальмував – теж традиція. Так сталося і минулого року, який, до речі, виявився чи не найуспішнішим у історії СумДПУ за часів незалежності. Трохи відпочивши і зібравши докупи інертний газ, букет кольорових кульок, напнувся і поринув таки у вирій, наче натякнувши юнакам і дівчатам, ніколи не здавайтеся, вірте у свої сили, і на шляху до своєї мрії ніхто і ніщо вас не зупинить. Частіше користуйтеся символічним ключем від країни знань, який новоспеченим першокурсникам урочисто вручила перший проректор педагогічного університету професор Любов Пшенична, побажавши міцно тримати його наступні 4 для бакалаврів і 5 років для магістрів. Тож перший крок на шляху до того, аби стати справжнім студентом, зроблено. На черзі успішна здача першої сесії і перше святкування Міжнародного дня студентів. А це вже зовсім скоро, 17 листопада. Тож, в добру путь, першокурсники 2018-го. Педагогічний колектив СМДПУ імені Макаренка напередодні нового навчального року поповнився викладачкою англійської, стипендіаткою Державного департаменту Сполучених Штатів, яка братиме участь в реалізації міжнародної програми «Спеціаліст з викладання англійської». Для випускниці університету штату Аризона Венді Фінлейсон, бакалавра з викладання іспанської і магістра з викладання англійської як іноземної мови, майбутня робота в Сумському педагогічному університеті – перший міжнародний досвід. Раніше ще студенткою вона за програмою обміну була в Прибалтиці, зараз прагне пригадати і вдосконалити російську, а також опанувати українську. На зустрічі з ректором СумДПУ імені Макаренка професором Юрієм Ляним, деканом факультету іноземної та слов'янської філології Андрієм Коваленком і його заступником Наталією Голубковою, Венді Фінлейсон поділилася першими вельми позитивними враженнями від міста над Пслом, від знайомства з університетом, від урочистостей посвяти першокурсники, на які їй вдалося побувати останнього серпневого дня. Нагадаю, що американський фахівець впродовж року працюватиме в Сумському педагогічному університеті і таких викладачів англійської Джорджтаунський університет Сполучених Штатів делегував лише до 4 українських міст – Києва, Миколаєва, Слов'янська і Сум. Разом з викладачами кафедри германської філології, яких об'єднує ресурсний центр професійного розвитку вчителів англійської, стипендіат Держдепартаменту Сполучених Штатів Венді Фінлейсон займатиметься реалізацією програми English Language Fellow Program, що діє за підтримки посольства США в Україні та Міністерства освіти і науки України. Завдяки цій програмі українські університети мають можливість залучати висококваліфікованих фахівців з викладання англійської як іноземної мови. До речі, за це сумським педагогам слід подякувати атташе з викладання англійської пану Джону Сільверу і фахівцю відділу преси, освіти і культури американського посольства в Україні пані Лілі Шило. У перспективі сумчани разом з американською колегою мають наміри реалізувати ще одну програму так званих
малих стипендій. Вивчення англійської молоддю 13-15 років з малозабезпечених родин. Тож Венді Фінлейсон, яка вестиме заняття зі студентами 3-5 курсів, сповнена творчих планів і розраховує затриматися в Сумському державному педагогічному університеті ще на рік після завершення свого річного контракту. До речі, пані Фінлейсон вже другий фахівець з викладання англійської зі Сполучених Штатів. Вже рік у Сумському педуніверситеті успішно працює волонтер Корпусу миру США Лоренс Кан. Викладачі факультету іноземної та слов'янської філології дуже раді і не побоюся сказати, що ми пишаємося тим, що наш університет, наш факультет увійшов до четвірки закладів вищої освіти України, які були обрані Джорджтаунським університетом і стали переможцем такого міжнародного конкурсу, як викладачі англійської мови. І ми раді вітати в стінах нашого університету фахівця, висококваліфікованого фахівця, представника американської освітянської громади Венді Фінлейсон, яка розпочне роботу з нашими студентами. Ми, в свою чергу, будемо раді надати можливу підтримку і допомогу і сподіваємося на плідну співпрацю у справі викладання англійської мови. Перші вересневі дні виявилися вельми насиченими на цікаві події у світі спорту за участі студентів і випускників Сумського педагогічного. У польській Легніце завершився чемпіонат Європи зі стрільби з лука. П'ятою у індивідуальних змаганнях жінок стала студентка Інституту фізкультури педуніверситету, заслужений майстер спорту Анастасія Павлова. Дев'яте місце у підсумковому протоколі за студенткою СумДУ Поліною Родіоновою. Разом з Веронікою Марченко вони стріляли і у командних змаганнях, ставши восьмими. Крім того, Павлова у парі з Георгієм Іваницьким посіла вельми скромне 17-те місце у змаганнях мікстових дуетів. Випускниця Інституту фізкультури педуніверситету Марина Самода, яка грала разом з киянкою Дарією Луніною, в шості стала чемпіонкою України з пляжного волейболу. На шляху до фіналу Самодай Луніна зазнала лише однієї поразки у трьох сетах від сестер Ірини і Інни Махно з Києва, вигравши 4 матчі. У фіналі Самодай Луніна знову зустрілися з сестрами Махно, але цього разу здолали спротив київського дуету у трьох партіях – 21-15, 18-21 і 15-11. Випускник Інституту фізкультури педагогічного університету, заслужений майстер спорту Олег Гусєв, почав тренерську кар'єру в структурі столичного «Динамо». Разом з Сергієм Шматоваленком, Сергієм Федоровим і Олегом Венглинським 35-річний Гусєв увійшов до штабу «Динамівської молодіжки», очолить який Юрій Мороз. Нагадаю, у травні поточного року Олег Гусєв завершив свої виступи за київське «Динамо», за яке виступав з 2004 року. У його активі 443 матчі з 96 голами за столичну команду. Це третій показник у історії клубу і 98 ігор за національну збірну, у яких він забив 13 м'ячів. Отже, черговий випуск програми «СумДПО онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!